Президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні. Співробітники Міністерства оборони України попереджають, що Російська Федерація продовжує провокації. У зв'язку з цим збільшиться кількість російських фейків та вкидів у інформаційному просторі на військову тематику, зокрема в соціальних мережах та стрічках новин деяких засобів масової інформації. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Женя Голубова. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. У вівторок підконтрольному Росії Київському райсуді Сімферополя суд арештував 12 українських моряків до 25 січня. А в Керчі на 2 місяці арештували 3 поранених моряків – Андрія Артеменка, Василя Сороку і Андрія Ейдера, які перебували в лікарні. Запобіжний захід їм обирали заочно, в суд цих моряків не доправляли і незалежних адвокатів їм не надали. Українських моряків Андрія Драча і Володимира Лісового заарештували до 25 січня 2019 року. Матроса буксира Яни Капу, Євгена Семедицького, моряка Юрія Без'язичного, командира українського бронекатера «Нікополь» Богдана Небелицю заарештували на 2 місяці. Моряка Андрія Шевченка і старшого матроса судна «Нікополь» В'ячеслава Зінченка арештували до 25 січня. Дениса Гриценка та Олега Мельничука арештовано до 25 січня. Нагадаємо, у неділю російські силовики захопили 3 українські судна в районі Керченської протоки. У полон взяли 24 людини. 3 моряків унаслідок обстрілу росіян зазнали поранень. Росія звинувачує українців у порушенні морського кордону Федерації. І президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні. 26 листопада глава держави підписав указ про введення воєнного стану в Україні, і в той же день Верховна Рада ухвалила закон про його затвердження. Документом передбачається, що воєнний стан вводиться у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та внутрішніх водах України Азово-Керченської акваторії. У законі також міститься норма, що у період воєнного стану часткова мобілізація оголошується президентом у строки і в областях відповідно до загроз національної безпеці і оборони України. Згідно указу номер 393, воєнний стан вводиться на 30 діб до 26 грудня у зв'язку із черговим актом збройної агресії з боку Російської Федерації, що відбувся 25 листопада 2018 року у районі Керченської протоки проти кораблів військово-морських сил Збройних сил України. І речниця Головного управління Національної поліції Миколаївській області Інна Парфенова прокоментувала готовність Нацполіції до введення воєнного стану на території Миколаївської області. 26 листопада поліція Миколаївської області, як і всієї України, працює у посиленому варіанті внесення службової діяльності. Що це означає? Це означає, що зараз усі сили та засоби поліції зосереджені на забезпеченні безпеки громадян та публічного порядку, а також на нормалізацію оперативної обстановки та повний цілодобовий контроль за криміногенною ситуацією. Що саме робитиме поліція, залежить від тих кримінальних правопорушень, злочинів, які вчинятимуться на території регіону у цей період. Про свої плани ми говорити не будемо, просто поліція виконуватиме професійну свою роботу у залежності від тих подій, які відбуватимуться. А співробітники Міністерства оборони України попереджають, що Російська Федерація продовжує провокації. У зв'язку з цим збільшилась кількість російських фейків та вкидів в інформаційному просторі на військову тематику. Зокрема, у соціальних мережах та стрічках новин деяких засобів масової інформації. Мета цих фейкових повідомлень, виготовлених спецслужбами Російської Федерації та контрольованими ними фабрикою тролі, цілком зрозуміла – посіяти панічні настрої серед українців у зв'язку з оголошенням воєнного стану у визначених областях нашої держави. Зокрема, у деяких ЗМІ та стрічках соцмереж з'являються неіснуючі та відверто абсурдні за своїм змістом нібито накази, директиви та розпорядження від керівництва Міністерства оборони України. Однією з цих несенітниць є нібито наказ міністра оборони України щодо компенсації нестачі автомобільного транспорту у Збройних силах за рахунок авто на іноземній реєстрації, власники яких не розмитнили свій автотранспорт. Міністерство оборони України офіційно повідомляє,
що усі ці нібито офіційні документи та накази, які начебто мають підписи військового керівництва Міноборони та Збройних сил, не існують та є черговими фейками. Також Російська Федерація вдається до інших провокаційних та інформаційних дій в окремих районах вздовж державного кордону України. Як повідомлялося, 27 листопада жителям Путівльського району Сумської області, що на території, що територіально межує з державним кордоном з Російською Федерацією, від імені Міністерства оборони України надходили СМС-повідомлення з пропозицією прибути до найближчої військової частини. Подібне СМС зафіксовано і в інших областях. Міністерство оборони України повідомляє, що не має жодного відношення до розсилання подібних повідомлень, та ніколи Збройні сили України не вдавалися до подібних заходів інформування громадян. Натомість є чимало прикладів розсилки спам-повідомлень російськими окупаційними військами та незаконними збройними формуваннями, що підтримуються Росією на території Донецької та Луганських областей. Тому ця практика окупанта-агресора вже відома. Міноборони України закликає співгромадян не вестись на провокації спецслужб Російської Федерації, перевіряти новини та довіряти лише інформації з офіційних джерел. І до інших подій співробітники Головного управління ДСНС України Миколаївській області в рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали з інформаційно-просвітницькою програмою до Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи, розташованої у Заводському районі Миколаєва. До вас, щоб поговорити про правила безпеки у різних ситуаціях та пограти з вами. Ви готові? Да! В ігровій формі вихованцям закладу рятувальники розказали про свою професію, показали спецодяг та оснащення. Пожежна рука. І до нього приєднаний. Може, хтось знає, що це таке? І так запам'ятаємо: пожежний рукав, пожежний ствол, бойовий одяг, ремінь, і на якому тримається, подивіться, тут є у нас сокира. Школярі переглянули тематичні відеоролики «Дії у разі виникнення пожежі» про оперативну роботу надзвичайників. До нас у рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали рятувальники Миколаївської області. Вони продемонстрували нашим дітям пожежну автівку, пожежне обладнання, обладнання рятувальників. І взагалі вони з нами працюють дуже тісно. Нашим дітям подобається, як ці люди до нас приїжджають, розповідають, демонструють і відеоматеріали, своє обладнання, і принаддя. Все, що в них є, наші діти сприймають дуже з великим задоволенням. На закріплення отриманих знань фахівці ДСНС залишили у закладі профілактичні листівки із зазначенням екстреного номеру служби порятунку 101 та рекомендаціями з безпеки життєдіяльності. Євгенія Холубова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.